Привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про третій період палеозою – Силур. Силурійський період є одним із найкоротших геохронологічних періодів – усього 25 мільйонів років. Коротше за Силур тільки два кайнозойські періоди – неоген і четвертинний період, що нині триває. Але в ці 25 мільйонів років увійшло стільки подій, що його не безпідставно можна вважати одним з найважливіших періодів в історії Землі. Готові до нової подорожі? Лайк, підписка, погнали! Силурійський період тривав приблизно 25 мільйонів років. Почався він 444 мільйони років тому, а закінчився 419 мільйонів років тому. В цей час багато організмів мешкали в неглибоких водоймах, розташованих на поверхні континентів. Для вчених період Силуру становить особливий інтерес, оскільки протягом нього відбулися значні зміни як у геології, так і у біорізноманітті. В цей період на південному полюсі планети знаходився вже відомий нам суперконтинент Гондвана. Інша частина суперконтиненту, включно з Лаврентією, Балтикою і Сибіром, розташовувалися далі на північ. Рівень моря значно піднявся через танення льоду, що залишився з попереднього зледеніння. Це призвело до формування так званих епіконтинентальних морів на поверхні суперконтинентів. Ці моря являли собою невеликі мілководні водойми, що простягаються по всій їхній поверхні. Початок силурійського періоду був досить сумним. Тривало пізньоордовицьке зледеніння, регресія мілководних теплих морів і пов'язане з ними ордовицько-силурійське масове вимирання живих істот. Було холодно і голодно для організмів, які пережили вимирання. Середньопланетарна температура на початку періоду ледь перевищувала 12 градусів, а вміст кисню не дотягував до 15%, що було явно недостатньо для вже високорозвиненого життя. До середини періоду жити стало явно краще і веселіше. Потеплішало до 16-17 градусів середньопланетарної температури. Стало навіть тепліше, ніж зараз, а до кінця періоду навіть майже спекотно, близько 20 градусів. Ні, короткочасні похолодання і навіть зледеніння траплялися, куди ж було від цього діватися? Адже і в Силурі величезна континентальна маса продовжувала концентруватися навколо південного полюса, хоча вже й рушила на північ. Ближче до того ж часу значно підвищився і міст кисню в атмосфері та гідросфері. Він ще не досяг ордовицьких значень, але вже дозволяв цілком собі комфортно почуватися аеробним організмом. Тим більше і мілководні моря цілком собі відновилися. А раз відновилися місця проживання та й кисню стало цілком вистачати, то живі організми дали радіацію, яку можна порівняти з тією ж ордовицькою. Аже 7% вміст в атмосфері вуглекислого газу давав прямо таки надлишок харчування для продуцентів. Тому рослини, які робили в ордовіку тільки боязкі спроби виходу на сушу, просто просилися на простори материків в Силурі. З урахуванням того, що там стало тепло і волого, це був вельми обґрунтований хід. Якщо на початку періоду суша була майже млявою пустелею, то до його кінця вже почала покриватися першими лісами. Лісами в лапках, звісно. Що ж відбувалося з флорою в силурійському періоді? Виявляється багато чого. Силурійський період, незважаючи на свою відносну стислість, виявився вкрай важливим в еволюційному аспекті для багатьох груп організмів. В контексті рослинності нашої планети можна виділити три ключові моменти. Перший значущий поворот стався в світі рослин з остаточним поділом на два великі табори – нижчі – зелені та харові водорості і вищі – судинні рослини. Цей поділ почався ще в ордовицькому періоді, але в силурійському стало зрозуміло, що судинні рослини вибудовують свій унікальний шлях в еволюції, відходячи від спільного шляху з іншими представниками рослинного світу. Другим важливим епізодом стало рішення судинних рослин в Силурі залишити водне середовище і підкорити практично неживу сушу. Їхнє поступове просування почалося з прибережних зон, потім простягаючись у прісні води і нарешті завершилося завойовуванням справжньої суші. Цей епопейний перехід став каталізатором для винаходу особливих спор із міцною оболонкою, що забезпечує надійне розмноження незалежно від вологості навколишнього середовища. Третій дивовижний момент полягає в тому, що судинні рослини не відразу стали панувати на силурійській суші. На початку цього періоду провідну роль серед наземних організмів займали гриби. Саме гриби, або точніше та частина грибного царства, відома як гриби вищі, являли собою істинно силурійські організми. Вони масово з'явилися і процвітали саме в Силурі. Ні, звісно, перші представники вищих грибів здійснювали вдалі спроби колонізації суші не тільки в Силурі або Ордовіку, а й навіть у Кембрії, та згідно з деякими даними в Докембрії. Проте саме в Силурі вони стали великими і різноманітними організмами, причому досягли вражаючих розмірів.
Наприкінці Сулерійського періоду прототаксити стали найбільшими і досить невибагливими представниками сухопутної флори. Виростали ці організми аж до 8 метрів вгору і жили досить далеко від водойм. Вони точно не були рослинами. Більшість учених вважає їх грибами аскоміцетами – відділом підцарства вищих грибів. Є тільки питання, як же харчувалися ці гігантські гриби? Мікоризу їм було утворювати поки що ні з ким. Готових органічних речовин начебто теж би ні звідки взяти. Найімовірніше, ці сморчки на максималках були чимось на кшталт величезного зростаючого догори лишайника. До слова, саме з селерійського періоду варто забути про якісь ознаки водного існування представників грибного царства. Вони стали, а може й були спочатку, сухопутними організмами. Що ж, переходимо до тваринного світу. Незважаючи на приклад, поданий дрібними артоподами, основна маса селерійських тварин продовжувала жити в морях і прісноводних водоймах. Під водою переважали тварини, що мають хребет, але й серед них почав відбуватися перерозподіл ролей. Однією з важливих подій була поява перших риб зі справжніми щелепами. Згодом щелепи стали вирішальним придбанням, яке зробило хребетних найпоширенішими на землі великими тваринами. Але це все мало статися в далекому-далекому майбутньому. В селерійському ж періоді щелепороді та безщелепні вели різний спосіб життя. На початку селерійського періоду всі хребетні, що існували, не мали щелеп. Для нас род без щелепи звучить дещо неприродно. Але численні скам'яніли рештки безщелепних змушують припустити, що життя без щелеп не було настільки вже проблематичним. Проте можливості безщелепних були обмежені в тому, що стосувалося поглинання їжі. Безщелепні харчувалися двома способами. Один полягав в проціджуванні донних відкладень, так, ймовірно, харчувалися йому й тюси, вельми поширені в той час тварини. Інший спосіб полягав в використанні рота як присоски, за допомогою якої тварини присмоктувалися до їжі. Цей спосіб і сьогодні в ходу у річкових міног тварин-паразитів, які є небагатьма безщелепними, що дожили до наших часів. На початку Силуру група риб, званих акантоди або колючі акули, виробила спосіб харчування, що докорінно відрізняється від тих двох, які були описані вище. Частини їхнього скелета, зяброві дуги, які підтримували першу пару зябр, поступово перетворювалися на пару щелеп. Акантоди могли використовувати своє нове придбання і як зброю нападу. Також вони могли шматувати їжу на шматки замість того, щоб намагатися ковтати всю здобич цілком. Акантоди або колючі акули, які не дожили до мезозойської ери, недарма отримали таку назву. В них були окостенілі шипи, які підтримували їхні плавники. Один із звичайних представників епохи пізнього Силуру – Кліматіус – досягав розмірів середнього карася, але пізніші форми досягали 2-метрової довжини. Їхній скелет складався скоріше з хрящів. Хвости їхні були сильно задертими вгору. На відміну від справжніх акул, акантоди мали великі очі і короткі рила, що змушують припустити, що вони не застосовували нюх, вистежуючи жертву. Їхні зуби були дрібними і, хоча постійно змінювалися, часто росли тільки на нижній щелепі. Але в них була ще одне нововведення – зяброва кришка – клапан, який захищав їхні зябра. Його можна було використовувати як насос, що давало змогу цим рибам дихати в стані спокою. На відміну від іншим, яким, щоб отримувати кисень, потрібно було постійно плавати. Протягом деякого часу акантоди були єдиними хребетними з щелепами, але їхня епоха тривала недовго. Коли Силур вже добігав кінця, з'явилися нові групи риб, а на початку пермського періоду акантоди вимерли. Силурійський період відзначений високошвидкісним і різноманітним розвитком багатьох груп тварин, включно з коралами, трилобітами, пластинчатозябровими, червоногими, плеченогими та головоногими молюсками, морськими ліліями та іншими. Корали особливо процвітали, створюючи барвисті рифи, тоді як морські лілії утворювали густі посадки на дні морів. Після їхньої загибелі їхні останки сприяли формуванню вапнякових шарів. Пластинчатозябрні, червоногі плеченогі та головоногі молюски також активно розвивалися, залишаючи свій слід у селерійських відкладеннях. Морські лілії і плеченогі мешкали в настільки значних кількостях, що їхні останки стали складати велику частину селерійських вапняків. В селерійських морях досягли успіху ракоподібні, походження яких слід простежити в морях Ордовіка і Кембрі. Особливого успіху досягли хеліцерові членистоногі, такі як мечохвости та ракоскорпіони. З цієї групи до наших днів дожив тільки мечохвіст. У селерійських морях активно поширюються ракоскорпіони з сильними клешнями, з гострим шаблеподібно загнутим шипом.
Всі ці ракоскорпіони являли собою небезпечних хижаків силурійських морів. Перші наземні членистоногі заселяли зарості примітивних рослин вздовж берегів озер. Проте всього через 40 мільйонів років після цієї події на землі з'явилися справжні ліси з різноманітною фауною. Багатоніжки вважаються першими тваринами, які опанували сушу. На жаль, точна дата і механізм цього переходу поки що не до кінця зрозумілі палеонтологам. Відомо, що перші наземні рослини і тварини еволюціонували паралельно, причому цей процес був дуже швидким за геологічними мірками. Цікавий був період, хоч і коротенький, але попереду ще цікавіше. Адже нас чекають останні три періоди палеозою. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Та можете за бажанням допомогти нам з придбанням нового мікрофону. Реквізити в описі до ролику. Тож, до зустрічі в нових відео!